Триває 722-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 950 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 15 лютого окупаційні війська Росії втратили 399 тисяч 90 військових, 6442 танки, 12 тисяч 90 бойових броньованих машин, 9 тисяч 620 артилерійських систем, 984 реактивні системи вогню, 671 засіб ППО, 332 літаки, 325 гелікоптерів, 7404 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1882 крилаті ракети, 25 кораблів, 12691 одиницю автомобільної техніки та 1524 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.